Отже, Харківщина б'є рекорди за кількістю нових хворих на ковід. Тести роблять із затримкою, лікарні перевантажені. Погіршується ситуація на Волині та Рівненщині. Стрімкий приріст хворих на Дніпропетровщині. Важких пацієнтів більше, а медиків не вистачає. Ситуація в регіонах далі. 685 нових випадків коронавірусу виявлено за добу на Харківщині. Ситуація в регіоні напружена. Тестування проводять з великою затримкою. Дехто на результат чекає близько тижня. В МОЗі хочуть залучити до допомоги в проведенні тестувань інші області. Ми вдома вже переболіли, це дуже тяжело. Віднімає дуже багато здоров'я, сил. Антибіотиків було 4. Это тяжело переносит организм, но после этого нужно будет все равно еще подлечиваться, потому что есть побочные эффекты по кардиологии. Велику кількість захворювань епідеміологи пов'язують з недотриманням карантинних правил у транспорті та під час виборчих акцій. Ми вимушені були збільшити кількість бригад. Наразі їх 13 на місто і залишається 16 по області. Приблизно 300 хворих на добу збільшилось. То було 1200, зараз 1500. В райцентрі «Ізюм» медколедж закрився на карантин. Інфікувалася студентка і 4 викладачі. Один з них у тяжкому стані. 2 тижні навчання проводитимуть дистанційно. На Волині та Рівненщині ситуація погіршується. За добу понад 150 нових недужих. У Рівненському виші спалах. Тут майже 10 інфікованих. В області кожен четвертий хворий на коронавірус у тяжкому стані. Лікарні першої хвилі заповнені на понад 60%. У Дніпрі дотримуватись правил карантину вирішили за допомогою флешмобу. Та поки чиновники зі студентами показово влаштовують перформанси, в області щоденно фіксують приріст хворих. Лише за цю добу плюс 316 випадків зараження та 8 смертей. Жителі міста обурені шоу-піаром, адже саме після концертів на День міста і зросла кількість інфікувань. Власть, з одної сторони, вводить всі можливі обмеження на проїзд в общественному транспорті, которого не хватает сейчас уже катастрофически. И в то же время, в одной точке, огромное количество людей, прессу, для того, чтобы провести флешмоб. У меня четкое ощущение, что я попал в какую-то фантасмагорию. В області ситуація погіршується. Чверть пацієнтів потребують кисневої підтримки, а медиків бракує. В обласному центрі боротися з вірусом навчають інтернів. Будут перевозиться люди исключительно такого же количества, сколько в транспорте находится посадочных мест. Сотрудники патрульной полиции будут проверять жителей на предмет ношения маски в общественном транспорте. У Дніпрі віддалено вчаться майже сотня класів, а це понад 2700 учнів. У 134 дітей підтвердили коронавірус. Тетяна Доцяк, Христина Венгеля, Оскайте, Денис Синегін, Факти, ICTV.